Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Сьогодні буде відео з люкса, де фіксовані ціни, а також з вагового секонд-хенду. На люксі знайшла ось таку білу блузу, в неї така от смужка, біла по білому, мало помітна. Сама тканинка дуже легенька, дихаюча, на літо просто супер, її ціна 240 гривень, блуза абсолютно нова, ще з картонною магазинною біркою. За складом чудова, 84% тут віскози і решта нейлон. Ось так вона виглядає в примірці, має рукавчик 3/4, такий от пишний, дещо нагадує летючу мишу. Але ціна її, як на мене, дещо завищена. 240 гривень, а от на бірці був напис 7 євро, тобто вона мало чим відрізняється від магазинної. Думаю, що вона таки дочекається розпродажу і буде на наступний тиждень продаватися на 50% дешевше. Сьогодні до примірочної взяла багато білого і наступна блуза теж білосніжна, 280 гривень коштує, 44 розмір і вона йде з такою як вишивкою. Дуже багато в такому стилі блуз я бачила в мас-маркеті, в Zara, в H&M і в Sinsay. Їх зараз дуже багато, і блуз, і суконь. Склад тут вказаний 100% віскози і 100% котон. Можливо, мається на увазі, що основа з віскози, а ось ця вся вишивка, весь цей декор йде так з бавовни. Дуже гарненька блуза, вона мені більше подобається за попередню. Єдине, я не люблю ось такого плану рукавчики, коли вони йдуть внизу як дзвіночки. Ця блуза теж як новенька, в ідеальному стані, жодного дефекту немає. Але знову ж таки, ціна трішки кусається. В принципі, якщо добре пошукати, можна щось схоже знайти і на ваговому відділі. І ще ось така біла блуза на короткий рукав, теж з такої тканини, з такою ж вишивкою. І ціна тут уже більш-менш нормальна – 140 гривень. Це Mark & Spencer, 14 розмір. Вона йде такого плану, як футболка, в принципі, закроєм дуже простенька, лаконічна. Але за рахунок цієї тканини виглядає дуже от святково та урочисто. За складом тканини вона прекрасна, це 100% бавовна, повністю натуральна тканинка, хоча тут її 100% поліестер, можливо, мається на увазі, що вишивка йде саме синтетичними нитками. Дуже гарненька, мені здається, ідеально підійде до світлих джинсів на літо, класний такий вийде небанальний варіант, не просто з якоюсь футболкою, так як в такому кежуальному стилі, а навпаки можна навіть кудись на вихід її вдягати і якось розбавляти джинси, так робити їх більш такими святковими. Я от жалкую, що її не купила, дуже класненька, і як вам, пишіть в коментарях. Наступна знахідка – це плаття, теж з такої ж тканинки. Його ціна 540 гривень, воно має підкладку, це великий плюс, воно не буде світитися, щоправда, воно в такому доволі великому розмірі, вказаний розмір 18. Але я усе люблю приміряти, чи це великий розмір, чи маленький, завжди в примірці видніше. Власне, за складом це 100% бавовна. Платтячко в ідеальному стані, без жодного дефекту, як новеньке. Ось таке воно йде без рукавів, має йти приталене, але через його великий розмір воно не зовсім приталене, а виглядає більш таке от пряме. Хоча я б не сказала, що воно критично велике, буквально один розмір менше було б ідеальне. Це на літо, на спеку дуже добре, коли воно не є в обтяжку, а все-таки є якийсь такий от простір між тілом і тканиною. Тоді воно все дуже добре провітрюється, дихається і не так спекотно. Видно по платтю, що якісне, це не є якийсь такий от дешевий мас-маркет, хоча зараз і в мас-маркеті такого плану плаття коштують дорого. Не менше, я думаю, 1000 гривень, а якщо говорити про Зару, то там з такої тканинки плаття коштують більше 2000. І, власне, теж ось такої прошви ще знайшла таке от плаття сарафан, він монсун, в 44-му, в 16-му розмірі. Тут його ціна 380 гривень, дуже ніжний такий зелений у нього відтінок, має воно поясок. І, власне, воно такої середньої довжини, також йде на підкладці, теж тканинка повністю натуральна, це 100% бавовна. Дуже ніжне, романтичне платтячко, йде на бретельках, треба їх трішки потягнути, оскільки вони на мене задовгі, ну і по ширині теж платтячко трішечки зашироке. Ось так це все виглядає, все-таки хотілося б так його якби звузити. А у всьому іншому платтячко просто супер, і ціна, і колір, і склад тканини дуже мені сподобалися.
І знову ж таки, тут є такий великий плюс, що у платі є підкладка. Вона сама по собі коротша, ніж саме плаття, але воно не просвічується. І для мене це завжди великий плюс. Дуже часто відмовляюсь від покупок через те, що тканина дуже прозора і платтячко світиться. І взяла до примірочної ще ось таке плаття. Його ціна 420 гривень. Красивого воно такого персикового відтінку. Йде в клітинку в розмірі М. По структурі тканина дуже нагадує ляну. Видно, що це не синтетика, що це натуральна тканина. Також воно має підкладку. І за складом воно натуральне. Це у нас 100% бавовна. Ось так платтячко виглядає в примірці. Як на мене, ідеально підійшло. І рукавчики йдуть такі от 3/4, воно дещо має завищену талію і дещо таку от розширену талію. За рахунок своїх ніжних тонів виглядає теж дуже ніжно і романтично. Дещо воно довше за колінка, в принципі довжина хороша і фасончик тут теж класний. Як вам, пишіть в коментарях. Я думаю, якщо воно дочекається знижок, можна буде його купити. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття на люксі. Дуже багато спортивного взуття. Були ось такі от кросівки від Tommy Hilfiger. Вони йдуть текстильні, дуже легесенькі. Їх оцінили в 900 гривень, немало і небагато. Як для цього бренду, можливо, і доволі прийнятна ціна. Були ось такі кросівки від Puma, але вони йдуть з дефектом. Ось ця така от ажурна вставка відклеїлася, відірвалася. В принципі, можна легенько підклеїти, я думаю, не буде помітно. Ну і це, напевно, відіграло і в ціні свою роль, тобто їх оцінили не так вже й багато, 550 гривень. І гляньте, які були дуже цікаві, чи це босоніжки, чи це кросівки. Такі от кросівки з дірками, їх оцінили в 920 гривень в бежевому кольорі на грубій танкетці. І ось такі дуже в красивому відтінку, світло-блакитному, кросівки з текстилю, дуже легесенькі, продаються вже зі знижкою 500 гривень. Ось такі ще від Puma, в принципі дуже базові, їхня ціна 800 гривень. Як ви бачите, на люксі у нас переважно спортивне взуття, а от на ваговому відділі дуже складно знайти саме от кеди і кросівки. В більшості тут взуття не є новим, але воно переважно без дефектів явних, або в ідеальному стані, або в новому. Ось такі були шикарні кросівки білі від Armani, їхня ціна 850 гривень. Але, на жаль, по них видно, що ношені, всередині брудні, шнурівки теж брудні. І це невелика проблема, в принципі, можна це відіпрати. А проблема є те, що на них такі, якби, є царапинки. Кросівки в 39-му розмірі, це мій розмір, і вони якраз такі от лаконічні, я б в таких однозначно ходила, але, на жаль, стан так собі. А це ми з вами вже в іншому магазині, тут другий день завозу, ціна за кілограм 375 гривень. Розпочну, власне, з вагового відділу і потім ще покажу трішечки люкс. На вазі знайшла ось таке от плаття. Це фірма F&F, 14-й розмір, склад тканини 100% віскоза. Дуже мені сподобався відтінок плаття, поєднання білого і такого зеленкувато-блакитного. Плаття доволі коротеньке і це мене стримало від покупки. Щодо стану, то стан у нього відмінний, без жодного дефекту, як новесеньке. З одягу в мене тут не так багато знахідок, хоча плать було дуже багато, але переважно усі синтетичні. Знайшла ще ось таке з льону в яскравому жовтому відтінку, таке от плаття Тоніка. Ось так воно виглядає в примірці, і це, напевно, все-таки не плаття, а таки накидка Тоніка. Це видно і по довжині його, спереду воно надто коротке, і по його самій текстурі. Сама тканинка є трішечки прозорою, і носити його просто самостійно як плаття можна хіба що десь на пляжі з купальником. Накидка у відмінному також стані, без дефектів, і колір теж не вигорівший. Заради цікавості зважила перше платтячко, воно заважило на 78 гривень. Давайте ще вам покажу сумки. Ось така літня яскрава сумка в зеленому кольорі з такими от коричневими шкіряними ручками. Але це не натуральна шкіра, це еко-шкіра, сама сумочка в відмінному стані. І була ще ось така шкіряна сумка, щоправда, вона має ось тут потертості на одному з кутиків, навіть дуже це помітно. І трішечки вона така от зім'ята, треба її випрямляти. На двох ручках дуже містка і хорошого бренду. Дивимося далі. І була ще ось така шкіряна сумка в коричневому кольорі. Сумка-почтальйонка.
дуже добротна така от міцна шкіра, але видно, що вона дуже сильно замазана, хоча, можливо, це може бути і такий ефект, оскільки сама по собі підкладка доволі чиста. Ось такий бренд, подивилася в інтернеті, і ціни на сумки цього бренду вражають. Дешевше 10 тисяч вони не коштують, а то й цілих 20 тисяч. Взагалі, бушні сумки цього бренду продають і по 1000 гривень. І ось така теж сумочка в спортивному такому стилі, відомий бренд Timberland. І давайте ще глянемо разом на взуття в цьому ж секонд-хенді, але взуття буде з люкса, де фіксовані ціни. Були ось такі от непогані кросівочки з такою от мухою, емблемою, продаються зі знижкою 325 гривень, але якщо не помиляюся, це еко-шкіра, вони не з натуральної шкіри. А от поруч уже продаються з натуральної замші в такому бежевому відтінку. Це були кросівки Adidas, їхня ціна була 950 гривень. Дивимося далі, ось такі ще чорні кросівки зі знижкою 275 гривень на грубій підошві. Але знову ж таки, це еко-шкіра, це не натуральна шкіра. Ось такі от балеточки від Tomaris, золоті, написано, що шкіряні в 39-му розмірі. Також зі знижкою продаються 375 гривень. І ось такі ще були велюрові оксамитові кросівки в красивому такому припиленому рожевому кольорі. Їхня ціна 425 гривень, фірма Stradivarius. І ось такі з натуральної замші від Puma кросівки в такому от сірому кольорі. Ціна дуже приваблива, 325 гривень. І ще ось такі в нас балетки. Це еко-шкіра, не натуральна шкіра, ціна відповідна. Внизу дуже багато сліпонів до вибору, до кольору, і теж продаються зі знижкою. Ось ці, наприклад, 325 гривень в такому світлому бежевому відтінку. Ось такі смугасті, теж ціна хороша, 225 гривень. На цьому з вами прощаюся. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей!